І ось матеріал з Одеської області. У малозабезпечених громадян чиновники масово збирають документи на оформлення соціальної допомоги. Гроші, кажуть, виплатять згодом, на диво, саме в період передвиборної кампанії. Що ж це? Матеріальна допомога чи прихований підкуп виборців? Наш Андрій Анастасов вирушив по селах, аби з'ясувати, по скільки обіцяють людям і чому це відбувається напередодні перегонів. Районами йде поголос, даватимуть по 1000 гривень на руки. Потрібно лише надати документи. Офіційно гроші виділятимуть за програмою соціального захисту населення Одещини. Тобто розподіляють бюджетні кошти області. Ось, наприклад, місто Роздільна. Дивно, але папери в людей збирають у місцевому водоканалі. Тут черги та народний гумор. А коли гроші будуть? Коли вибори кончаться, а можуть і не бути. А чому в водоканалі? Без води люди не будуть жити, якщо не будемо обращатися в водоканал. Побачивши нашу камеру, працівники водоканалу розбігаються. Згодом юрист підприємства пояснює, реєструвати людей їм доручила міськрада. Передаємо ці зібрані документи в відділ субсидій для подальшого потім отримання людьми якоїсь допомоги. Шукаємо далі. Виявляється, документи приймають і в інших незвичних місцях. Наприклад, у спортивній школі. Тут теж черги. А які саме папери необхідні? Копію паспорта, копію кода і реквізити банка, якщо людина отримує пенсію на банк. Це дається допомога пенсіонерам, у кого пенсія менше 2,5 тисяч. Люди підказують, реєстрація йде на ринку. Так і є, папери заповнюють просто на столі, посеред торгових рядів. Тут просто так. Проте ніхто з тих, хто приймає документи, не відповідає на головне – запитання людей, коли саме вони отримують гроші. Кого не питаю, а коли гроші? Потім. Ну всі надіються, що до виборів. Якщо до виборів не дадуть, то вже аж через 5 років, на наступні вибори. Прямуємо до районного управління соцзахисту, яке начебто зобов'язали роздавати допомогу. Начальниця пояснює, в них немає приміщення, аби зібрати всіх пенсіонерів. Тому попросили допомоги у міських чиновників. Почему на рынке? Потому что там женщины, которые с водоканала, берут за воду. Как бы люди знают эти точки, и мы туда их направляем для того, чтобы они взяли. Потому что у нас вот здесь, вот, во-первых, и специалистов очень мало. Представники оппозиционной платформы «За життя» вважают це формою підкупу виборців. Мовляв, робиться це лише під виглядом соціальної програми, яка, до речі, розрахована на 3 роки. А здесь вот эти все деньги, все эти 90 миллионов, они распределяются в 1 месяц из 3 лет, в март. И никого не смущает, что это март перед выборами. Вы знаете, более открытая форма подкупа была бы конверт с надписью «взятка» на ней. Более открытой формы уже, наверное, не существует. Подібні випадки опозиціонери фіксують по всій області. Вже надіслали звернення до губернатора. Далі виноситимуть питання на найближчій сесії облради. Вважають, виконання соціальних зобов'язань у такий спосіб незаконне. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.